Я розумію, що ви зараз такі були трошки обурені, чому це нас не пускають, але цей захід одразу мав, знаєте, ну такі свої трошки правила. Я поясню, чому. Пан Адріан взагалі дуже серйозно ставиться до своїх виступів. Я вам хочу сказати, що підготовка до сьогоднішньої нашої зустрічі зайняла 22 сторінки в його зошиті. І я сподіваюся, що ви зараз налаштувалися, що ви зі свого боку також ну, якби, готові віддати також тих 22 сторінки, я не знаю, свого ментального простору, свого емоційного стану, і що ми наступні годину 15 чи півтори години проведемо дуже, дуже так результативно. Також хочу сказати, хочу подякувати всім, хто заповнювали форму реєстрації сюди. Я дуже дякую за ті думки, які ви писали щодо митрополита Андрея, що ми можемо навчитися. Я дякую за ті запитання. І мені, як модератору, було суперлегко готуватись до сьогоднішньої зустрічі, тому що мені треба було їх погрупувати, вибрати. І насправді на тому, крім представлення і як це таймінгу, напевно, моя робота буде більш-менш зроблена. Отже, дозвольте вам представити Адріана Сливоцького. Пан Адріан народився в Нью-Йорку. Його батьки є вихідцями з України. І виїхали в той непростий час, коли дуже багато людей з України іммігрували, тому що це був їхній, напевно, єдиний шанс на те, щоб зберегти свою ідентичність, свою релігію і свою культуру. І врешті-решт навіть просто вижити. Навчався в школі права і в Гарвардській бізнес-школі. Заснував з двома друзями консалтингову компанію, яка почала обслуговувати дуже цікаві компанії і дуже великі корпорації. І я думаю, що це один з прикладів, коли ну, треба дуже багато працювати для того, щоб досягнути такого успіху. Тому що консультувати такі компанії, як Microsoft або Sony, або будь-яку іншу, яка входить в топ-500 Fortune, ну, це не так просто в цьому конкурентному світі. Ми дуже завдячуємо пану Адріану підтримкою і дружбою ЗУКу, тому що підтримкою і дружбою ми отримуємо не лише від нього, як від донора чи інвестора в цей університет, а ми також отримуємо як від порадника. Ну і знаєте, коли ми почуваємося так само, як Microsoft, ну це непогано, я так думаю. Не так багато українських компаній можуть отримати поради від порадника такого рівня і такого калібру. Отже, пане Адріане, я готова передати вам слово. Я вже забула, в котру камеру я маю дивитися, якщо чесно. Тому дякую. Тому я вам передаю слово і все далі, так як ми домовлялись. Прошу. А чи буду говорити багато речей, що ви їх не схочете чути, це напевно. Буду говорити про 12 заповідей успіху та про одного учителя. Отже, уявіть собі, дві колосальні кам'яні таблиці, на них вирізблені заповіді успіху. Перша заповідь успіху, це ніхто не схоче почути, перша заповідь. Вивчим англійську досконало до року. Ми, очевидно, про це говоримо вже роками. Час здійснити. А щоб це зробити, потрібно розуміти, що англійська – це не мова. Це є знаряддя. Це є прямий доступ до інформації цілого світу. Технічної інформації, бізнесової, мистецької, духовної. Це інакше світобачення, це інакша культура. Але це також іспит характеру. Про що я говорю? Про дуже-дуже просту річ. Якщо ми навчимося досконало англійську до року, то ми можемо здобути усе і перебороти усе. І до цієї теми ми, очевидно, повернемося, тому що якби я скінчив цей виступ на тій першій заповіді, і ми її здійснили, і ви запросили мене за рік, знаєте, знову на таку зустріч, тільки з умовою, що вона буде англійською, це ми вже би осягнули колосальний успіх. Добре. Йдемо далі. Друга заповідь.
Я не бачу всіх на залу, але бачу декого. І хочу вас запитатися, чи хтось із вас або я коли-небудь отримали поштівку не з Америки, не з Канади, не з Німеччини, а з майбутнього. Хтось отримав поштівку з майбутнього, прошу піднести руку. Нема. Окей. Це нічого, ми це можемо направити за дуже короткий час. І що на цій поштівці, дуже-дуже маленький простір, що на тій поштівці пише, незважаючи на те, скільки я маю сьогодні років, чим я хочу бути? До чого хочу я стриміти? Яке моє призначення? Яка моя ціль? А, до речі, важний технічний деталь. Поштівка з 2041 року. Точно 20 років в майбутньому. Дорогі, якщо ми не маємо мети, ми її, напевно, не досягнемо. Але якщо ми напишемо ті поштівки сьогодні, не за рік, не за тиждень, але сьогодні, що ми там можемо побачити? Хочу стати Шевченком української прози. Воу! Хочу розвинути найкращий стартап в Україні. Хочу здобути для України золоту медаль на Олімпіаді. Хочу бути найкращим парохом в своїй епархії. Хочу бути найкращою вчителькою фізики у Львові чи у Харкові. Хочу розвинути найкращий стартап в світі. Це є тільки приклади. Може, це стосується вас, може, вас стосуються цілком інші приклади. Але ця поштівка, це не є, знаєте, добровільне, довільне. Це є обов'язково. Але є три перестороги. Перша, прошу це зробити сьогодні. Сьогодні, тепер. Ви можете зробити помилку, це є окей. Але без цієї поштівки, мій батько все казав, не кажи, хоп, поки не скочу. І коли я цього не дотримувався, я все потрафляв в халеп. Отже ж, це є другий закон. Бо про що ходить? Ходить про успіх, ходить про талант, ходить про розвиток таланту. Дозвольте мені, як ми говоримо про успіх, про кар'єру, про талант, маленьку-маленьку пораду. На 10 років зробімо собі мораторіум. Перестаньмо говорити, які ми талановиті. Я в цьому випадку є перший грішник. Я про це вже говорив сотки разів, які ми талановиті. Ні, не говорім про це. Говорім про щось інакше. Говорім, я створила такі висліди. Я змінила дійсність ось як. Це набагато коротша розмова, ніж якими є талановиті, але це єдина розмова, що має значення. Оноре де Бальзак нам може дуже допомогти при цьому. Він сказав, що нема великого таланту без великої дисципліни. Аж заболить це почути. Талант – це тяжко зрозуміти. І знову, я є перший грішник. Ми всі думаємо, що талант – це є найздібніший. Це не так. Нам може допомогти Брус Лі. Ви знаєте, Брус Лі – це дуже славний майстер кунг-фу в Китаї. Що нам Брус Лі сказав про талант? Він сказав ось так. Успішний воїн – це пересічна людина, що працює з лазерним зосередженням. Це пересічна людина, що працює з лазерним зосередженням. І все. Отже, як думаємо про талант, це не є він, це не є вона, це я. І це є питання дисципліни і лазерного зосередження. Третя заповідь. Починаємо з питання. Чи я порожня шклянка, чи я активний менеджер, керівник, господар свого власного навчання? Що це є порожня шклянка? Порожня шклянка входить на зал і каже учителеві, я порожня шклянка, прошу вливати в мене знання. Ну і обов'язково не забувайте там докинути багато анекдотів, щоб мене розсміяти, розвеселити. Активний менеджер свого власного навчання – це цілком інакша особа. І
Мої друзі, які вчать по університетах чи правничих школах, кажуть, що вони, якщо мають в класі 5% активних менеджерів свого власного навчання, вони почуваються дуже щасливі. Активний менеджер думає цілком інакше. Я відповідальна за своє навчання. Я маю програму, яку я хочу виконати, хочу діяти. Я шукаю знання, щоб це завершити. Я шукаю знання, щоб його прикладати. Я шукаю це знання в книжці і в класі. Шукаю серед друзів і клієнтів. Шукаю знання з власних помилок. А найважніше, шукаю і прикладаю. Чому? Тому що знання мінус прикладання рівняється зеро. Активний менеджер самонавчання за дуже короткий час знає, пізнає, що найкраще навчання – навчання через дію. The best learning, by far the best learning, is action learning. І відповідно до цього вона організує свій час, свою енергію і свою діяльність. Друге – конкурент, особливо якісний конкурент. Це є подарунок, який допомагає нашому розвиткові. Третє – криза. Четверте – катастрофа. Дорогі друзі, не журіться, ви не мусите шукати кризи і катастрофи. Вони нас, напевно, знайдуть. Це історія доказала 100 разів. Бюджет. Вони в нас занадто щедрі. А шостий приклад натиску – неможливі цілі. Хочемо поступу, хочемо прориву, шукаємо натиску. А якщо не маємо наразі, створімо його. Створім обмеження реченців, бюджетів, неможливих цілей. Це є залізний закон, так як закон фізики. Вигода на дихання ніколи до прориву не довели. Ніколи. Зрештою, ви самі це знаєте. Кожен із вас вже пережив цей досвід. Запряжіть його на користь ваших клієнтів. Заки, перейдемо до Софії, кілька зауваг про учителя. Отже, сьогодні ми скінчимо, ви будете мати 12 заповідей і одного учителя. Він розділ книги пана Мариновича, розділ про господарське мислення і дію Кірандрея. Прочитавши цей розділ, я був приголомшений. Чому? Я вам не скажу. Прочитайте самі, і ви зрозумієте, пережиєте це саме. Подам тільки один приклад того, що я навчився від нього. Тільки один. Про всі інші виміри його діяльності і осягів можемо поговорити пізніше, якщо буде час. Як уважно прочитати Кірандрея, пізнати його чіткий, стислий код щодо економічного мислення і дії. Якісний товар. Чесна ціна, чесна платня, постійне навчання, співпраця, кооперація і шостий закон – будь власником. Перевірте, докладно перевірте досвід цих суперетичних і суперуспішних компаній, про які ми щойно згадали. Вони всі діють за правилами цього коду Шептицького. Вони винятки, це правда. Це наша праця, це цей стан змінити, щоб це явище не було виняткове, а радше новий стандарт господарської поведінки в нас, в Україні і по цілому світі. Хто не вірить, що це є можливе, спробуймо. І за 10 років знову зійдемося і побачимо, які це були зміни. Окей, дякую, що, наскільки я бачу, ще ніхто не вийшов з салі, це добре. Софія, ваша черга тепер на найбільш небезпечну частину цієї програми, мої відповіді. Так, дякую дуже, пане Адріане. Зала поки що запакована страшенно.
Я, може, знаєте, перед тим, як перейти до запитань, ми теж учасників, які реєструвались, ми просили написати кілька своїх рефлексій про Шептицького. І я, може, перед тим кілька назву, я, звичайно, не можу озвучити всіх, хто реєструвався, але кілька я собі виділила, тому ми так з вами поділимось, щоб не тільки ви нам розказували, а щоб щось трошки від нас було. Отже, бути відповідальним лідером у своїй сфері. Чого ми можемо, власне, навчитись в Кирандрея? Розвитку своєї держави через об'єднання маленьких громадян, запозичення доброго досвіду в інших країнах для впровадження в себе, постійне навчання, християнське виховання в родинах. Чого б і мені хотілося навчитися, це тягтися до такої великої людини, якою був митрополит, прожити своє життя не для себе, а для майбутніх поколінь. Це я все цитую. Ще одна цитата. Зараз дуже модно стало не витрачати зароблені гроші, а інвестувати їх у щось, наприклад, у бізнес, нерухомість, акції. Проте Андрій Шептицький навчає, що найкраще всього інвестувати в свою освіту, адже навчання є основою економічного розвитку. Ну і може ще одне, так, я зараз тут гортаю, в мене дуже багато всього, за що дуже дякуємо. Я сподіваюся, що ми якось багатьма цими думками будемо ділитися через проекти Львівської бізнес-школи «Шептицький менеджмент». І, можливо, там трошки, якщо ви не будете заперечувати, опублікуємо деякі з думок. Але також хочу завершити такими 6 пунктами. Вірити в Бога, вірити в Україну, вірити в себе, молитися, працювати і вчитися. Мені здається, дуже-дуже гарні такі рефлексії, пане Адріане. Не знаю, мене вони надихнули. Я вам потім перешлю всі ті, які ми отримали, тому що мені здається, що вони вас теж будуть надихати. Ну і тепер я переходжу до запитань. Я дякую, що ви будете мені пересилати. Я точно хотів якраз просити вас, щоб ви це зробили. Водночас хочу просити також наших слухачів. Ми будемо старатися відповідати на всі запитання, але якщо не буде часу, то ми попробуємо написати відповідь. А якщо будуть додаткові питання, які ви хочете поставити, будь ласка, напишіть, передайте, і ми постараємося на ті питання відповісти також. Так, отже, я тепер переходжу до колючої частини, до запитань. Ви розпочали з того, що треба вивчати англійську мову, і я вам відразу скажу, що ми зібрали контакти всіх, хто тут в залі, через реєстрацію, і наступного разу, через рік, вони зможуть потрапити тільки на англомовну лекцію. Вже україномовні для вас не будуть відкритими. Але треба допомогти, знаєте, якимись підказками, як то вивчити англійську мову, бо ми ж, знаєте, як то ми всі хочемо, але ну, це так, як зі спортом. Почнемо з понеділка, тільки не знаємо з котрого. Я розумію. Це і дуже трудне і влучне питання. Це перший крок, це є сила волі. Я хочу це осягнути. Другий крок, це є вершинна невигода. Встаю рано, думаю англійською. Іду спати, думаю англійською. Читати у своїй галузі англійські статті, англійські книжки зі словником. Кілька годин на день вивчати мову, але також вивчати свою дисципліну, свій фах. Я думаю, обов'язково знайти 2-3, може 4 друзів, з якими будемо говорити постійно англійською. Очевидно, це спочатку буде дуже незручно, дуже тяжко, але наполегливість, напевно, допровадить до точки підйому, коли це почне бути зручніше. Якщо можна в який-небудь спосіб зв'язатися з носієм англійської мови і хоч раз на тиждень по Zoom мати з ними розмову, це дасть колосальну перевагу. Найбільше джерело допомоги – це є YouTube. Неважно, чи займатися фізикою, чи підприємництвом, чи медіа, чи кінотеатром,
На Ютубі ви знайдете сотки, якщо не тисячі, класних відео, що вам дозволять вслуховуватися в англійську мову безкоштовно. Це є особисте і це є мала група. Є інші заходи. В останніх трьох десятиліттях є багато прикладів компаній ABB, Unilever, Shell, багато інших, які одного дня проголосили: наша офіційна мова англійська. Ну, перший місяць кожен почувався як в пеклі. Другий місяць кожен почувався як в пеклі, але трошки менш жарко. За 5-6 місяців люди з собою говорили англійською, недосконало, але говорили. Але до року це не була вже трудність, це було щось, що є звичне. І подумайте, який ви маєте вплив. Якщо я хочу працювати для вашої компанії, і я знаю, що інтерв'ю буде англійською мовою, я буду інакше підготовлятися, я буду вкладати багато більш в свій розвиток, я буду багато кращим працівником для вас і так далі. Особливо, я думаю, це стосується стартапів. Стартапи, як ви знаєте, працюють в найбільш вимогливій галузі світового господарства. Якщо провідники стартапу кажуть, наша мова англійська, чому? Тому що наші покупці так говорять, наші технологи так говорять, всі наші зв'язки з медіа відбуваються в англійській мові, то тоді це буде мати другий і третій ефект, і це прискорить цей цілий процес. Але повертаюся до найосновнішого. Це є питання волі і характеру. Як це можна осягнути, я вам можу вручити, що ви можете будь-яку тему, будь-яку дисципліну опанувати. Чи це є приємно, чи це є легко? Ви знаєте, на першому році бізнесової школи в нашій класі був студент Коїчі Горі з Японії. І він мене майже щодня просив, щоб я сів з ним на півгодини, на годину, тому що він не розумів ідіому, він не розумів сленг, він не розумів технічного словника. Ми сиділи до півночі, читали кейси, він сидів до 4-ї години рано, бо він ще не опанував англійської мови. І першого семестру він майже провалився. Другого семестру він вже почувався певніше. Третього семестру кожен пізнав, що його відповіді були найкращі. В четвертому семестрі на градуації він здобув нагороду Baker Scholar, що здобувають найкращих 5% студентів. Отже, як я кажу, англійська мова – це є знаряддя, це поважно. Як я кажу, англійська мова – це є іспит характеру, Коїчі Горі – це є для мене найкращим прикладом. До речі, я його багато навчив про вимову, про структуру, про словник, про ідіом, про сленг. Але він мене багато більше навчив. Про зосередження, про відвагу, про витривалість, про наполегливість. І це, що він мене навчив, я ношу до сьогоднішнього дня. Дякую, Софія. Дуже дякую, пане Адріане. Я вам хочу сказати, що до нас приєднався владика Борис. Я, ви, напевно, не бачите його, але він тут разом з нами і сидить в самому невигідному місці. Ну, але бачите, то так, як церква показує приклад, що не завжди має бути вигідно, так? Дивіться, Софія, я маю... Софія, вибачте, це є прекрасно, тому що я, звичайно, на виступах серед клієнтів є своїм спільником Дейвід Моррісон. Ну і ми маємо такий розподіл ролі. Я щось говорю, а тоді він поправляє і заперечує. Так що ми не маємо сьогодні Дейвід Моррісон, але ми щасливі, що є владика, бо я буду говорити багато речей, а тоді він може мене поправити і відшліфувати, і ми тоді будемо багато краще стояти, ніж спочатку години. Вітайте, владико. Так, давайте привітаємо владику.
Дивіться, перед тим, як ми перейдемо до наступної, напевно, частини нашої, ще одне запитання, яке стосується натхнення, бо ви ж сказали, що натхнення немає, і тут всі так, знаєте, трохи напружилися в залі, бо багато запитань було було дуже забагато запитань, а де брати натхнення, а що робити, як воно нас покидає, знаєте, ну багато таких було, я не знаю, хотіли почути вашу пораду. Я розумію, що дедлайн, речінець, напруга, натиск, конкуренція, не всі це люблять, ми все більше і більше це любимо, але все-таки, якщо вас опускаються руки, що ви робите? Отже, прошу правильно зрозуміти те, що я говорю. Натхнення існує, воно всюди існує, але перевірте свій власний досвід. Прочитали книгу, побачили фільм, дуже надихає, але запитайтеся, чи за 2-3 дні це натхнення не випарувалося. Отже, до чого я це говорю? Натхнення існує, воно є важливе. Але натхнення без такої трансмісії ми можемо пережити 100 разів і ані крихітки не змінити свої вправності і так далі. Я думаю, мене часто питаються, чи ви не маєте таких дуже поганих днів розпачливих. Ну, це є добре питання, на яке я можу дати дуже чесну відповідь. Так, в мене кожен день є такий. Якщо ви працюєте в трудному оточенні, у такому морі натиску, якщо ви поставили собі визовні цілі, то це почуття все існує. Знаєте, як питаються, де ви черпаєте сили, де ви черпаєте натхнення? Я мушу признати, я маю натхнення з багатьох книжок, з багатьох одиниць. Владика Борис – це є джерело постійного натхнення. Але до цього треба долучити ті всі інші речі, про які я говорив. І може додам ще 2 чи 3 моменти. Звідки черпати натхнення і сили? Номер один – від покупців. Покупці – це є джерело попиту нашої праці. Чи ми маємо компанію, чи ми є науковець, чи ми є душпастер, чи ми є диригент, чи ми є математик, покупці, студенти, слухачі, парафіяни. Постійна розмова з ними – це є не тільки натхнення, але точні вказівки. Що Владика нас постійно старається навчити? Мистецтво слухання. Слухати слова, слухати вираз, слухати це, що є несказане. Знаєте, зв'язане з цим є питання, що вас мотивує. Найбільш успішно мене мотивує речінець і конкурент. Але що мотивує мене, це є не дуже трудно висловити. Перше – родина. І це є не тільки забезпечення родини, але це є створення обставин для розвитку. Друге – покупець недвозначно. Третє – команда. Одна з найбільших насолод в житті – це є мати можливість працювати в прекрасній команді. І є постійний визов, що ми самі собі ставимо, бо ми хочемо осягнути щось надзвичайне, щось проривне. А четверте, я би сказав, це є історія України. Це є надзвичайно цікава, дивна, своєрідна історія. І що я з цієї історії виношу? Що я не знаю, чи ми ще оправдали вчинки наших предків. Не знаю, чи ми ще виготовили інфраструктуру для успіху наших нащадків. І як я кажу тут інфраструктуру, я не маю на увазі, знаєте, дороги, мости, литовища, хоча вони є важливі, але духову інфраструктуру і інфраструктуру знання і навичок для майбутнього. Але я знаю, що ми це зробимо. 100% я знаю. І це є дуже-дуже потужне джерело не тільки натхнення, але снаги, щоб це осягнути.
Так, дякую дуже, пане Адріане. Перед тим, як ми, бо ми нам ще треба буде переходити до 7-го, 8-го і далі пунктів, то я ще хочу попросити Владику. Владика, ми тут імпровізуємо трохи. А вибачте, Софія. Софія, вибачте. Це є абсолютно справедливо. Я раз опинився в церкві, в катедрі в Парижі, і Богу духа винен, сиджу під час служби Божої і стараюся молитись. Скінчилася служба Божа. Владика показав на мене пальцем і сказав, напевно, Адріан скоче сказати кілька слів. Отже, дуже дякую, що ви це тепер зробили, бо це ввело рівновагу знову в наш всесвіт. Дорогі Адріани, по-перше, я хочу тобі подякувати, що ти сьогодні є з цією спільнотою, і мені трохи прикро лише, що ти не бачиш, що діється в цілому оточенні. Тут десь 4 тисячі людей сьогодні крутилося, зараз будуть концерти, я думаю, що це число значно ще зросте, але всюди є аншлаг. Я не знаю, чи ти бачиш, що є в цій кімнаті, але тут всі, помимо ковіду, помимо бажання всіх, знаєте, тримати дистанцію, тут практично нема місця на підлозі навіть сісти. Так що велике спасибі. А вас всіх слухачів я заохочую, мотайте на вус то, що ви чуєте, бо ви слухаєте особу, яка проникає до глибин суті нашого життя. Адріане, ми познайомилися завдяки, ми є завдяки, як би сказати, ну, буттю наших батьків. І ми через батьків познайомилися. Я хотів би попросити, щоб ти розказав тут присутнім трохи про своїх батьків. Ти згадав про важливість родини. Пана Адріана мама упокоїлася недавно. Це є надзвичайно цікава історія. Це є історія надзвичайної підприємливості, але передовсім це є історія дуже глибоких принципів, які провели людей через неймовірні випробування і довели їх до неймовірних звершень. Дуже дякую, Владико, за найтрудніше питання, що можна було собі уявити. Я про це можу говорити годину, але буду говорити з певного дуже важливого кута бачення. Отже, батьки приїхали до Америки в 50-му році, не маючи нічого, але це не було унікальне, всі їхні друзі це мали. Мусили скоро навчитися англійську мову, мусили працювати в всіляких роботах, гідних і негідних, щоб вижити і щоб утримати свою родину. Брали участь в розмовах парафії Святого Юра про питання, чи перше відновити, будувати церкву, чи перше побудувати школу. І це була дуже, дуже важна дебата і дискусія. І недвозначно люди прийшли до розуміння, що церква є важлива, ми церкву побудуємо, але якщо ми не дамо нашим дітям навчання, то ми втратимо ціле покоління. І було багато таких речей, знаєте, щодо спільноти, щодо громади Нью-Йорку, щодо церкви, щодо Пласту, в яких постійно кипіла розмова, дебати і так далі. Мої батьки були трошки відмінні, тому що, як ви знаєте, в нас ієрархія цінностей то була така. Батьки хотіли, щоб дитина була лікарем, якщо не лікарем, то інженером, якщо не інженером, то адвокатом. А бізнес, на бізнес дивилися трошки скоса і вірили на загал, що як хтось є дуже успішний в бізнесі, напевно, шахрував. Це міняється, це потребує мінятися, але така, такий був погляд в 50-х, 60-х, 70-х роках. Незважаючи на це, мої батьки почали
такий маленький бізнес реальностей. Вони не мали в тому жодного тренінгу, жодної освіти, жодного навчання. Вони мусили це самі розвинути. І я багато з цього, що вони робили, розумів, та дуже багато не розумів, аж після цього, як вони відійшли. Про це скажу за хвилину. Але це було не тільки подружжя, це була спілка. Це було дуже цікаво і бачити, і зрозуміти, і шанувати. Батько відійшов 5 років тому, а мама продовжувала, мама провадила бізнесом ще перед тим. І маючи 90, 91, 92, 93, 94, 95 років, кожного ранку в 10 годині мама приходила до бюро і сиділа і працювала до 4-ї, мала дуже доброго менеджера, помічника Остапа Юркового, який з нею працював. І мама сиділа до 4-ї години, хіба що був початок місяця, коли було багато більше роботи, тоді мама сиділа до 5-ї, до 6-ї. Я думаю, що мама мене навчила найважнішу лекцію про меритуру. Не йдіть на меритуру. А що я навчився пізніше, що я частинно знав, але не вповні, я навчився пізніше, скільки стипендій у Бразилії, в Україні тато і мама уфундовували з того бізнесу. Скільки організацій вони підтримували з того бізнесу. Але я би сказав, що найважніше, що я навчився від своїх батьків, що я не розумів, аж я навчився про Кіра Андрея, що вони були представниками, вони одідичили від Кіра Андрея духові гени, якими вони керувалися. Не тільки щодо чесного товару, чесної ціни, чесної платні, не тільки щодо постійного навчання, не тільки щодо того, щоб бути добрим робітником для працедавця, але старайся бути власником. Але також багато інших речей, що я як дивився, як мої батьки поводилися супроти різних мешканців, а як вони поводилися супроти інших конфесій. Це мене здивувало, але я тепер зрозумів, що це є мислення і духовість Кіра Андрея, що продовжувалося в їхньому житті, в їхній праці. Якби я знав про Кіра Андрея скорше, я би це пізнав скорше. Але нічого, краще пізно, ніж ніколи. Але це є надзвичайно цікаве явище, що мислення і дія цієї особи продовжувала життя в їхньому житті, в їхній праці, в їхньому наставленні до всіляких людей в нашій спільноті і поза нашою спільнотою. Так що для мене неймовірно цікава річ, не вповні сподівана, але я дуже щасливий, що я це навчився. Дуже дякую за таку особисту відповідь. Ну що, як ви кажете, може переходимо до 7-го пункту? Добре, дякую, Софія, дякую, Владико. Софія, я вас не бачу і не бачу аудиторії, то нічого, я буду продовжувати, але якщо можна побачити, це буде корисно. Отже, 7-й закон – не шукаймо натхнення, шукаймо засобу. Засіб – це є щось дуже-дуже інакше від натиску. Хочемо безмежного успіху, не шукаймо натхнення, шукаймо засобу, методу, способу виробничих хитрощів. Подам приклад. Історія Йо-Йо Ма. Це є найкращий челіст світу. Маленький Йо-Йо Ма, маючи 5 років, вчився від батька. Батько йому сказав: Йо-Йо, вивчи один такт. Не дивися вперед, не дивися дозаду, вивчи один такт. Там може бути 10 ноток, там може бути 20, один такт. Це може тривати півгодини, це може тривати годину.
ти можеш думати, що ти не маєш терпеливості до цього. Неважно. Вивчи один такт. Вивчивши його, і тільки тоді вивчи другий такт. Як ви дослідите життя Святослава Рихтера, нашого піаніста, на мою думку, найкращого 20-го століття, то він показував сторінку сонати Бетовен, Прокоф'єв, Шуберт, хто би це не було. І він каже, я цю одну сторінку вивчаю цілий день. Це є точно та сама порада, що Йо-Йо-Ма. Щось вивчити докорінно, доглибинно, і тоді маємо основу, на якій можна будувати. Таких засобів, таких хитрощів є десятки, якщо не сотки. Знаходімо їх і вживаємо їх, щоб ми поліпшили нашу вправність, нашу спосібність розв'язувати проблеми. Друзі, не шукаймо натхнення, шукаймо геніальних цих засобів. Восьма заповідь. Між іншим, друзі, чому 12 заповідей, а не 10? Відповідь – дух здорової конкуренції. Мойсей нам дав 10 заповідей, а ми мусимо додуматися до 12. До речі, говорячи про Мойсея, прошу прочитати Шевельова есе про Мойсея Івана Франка. Есе називається «Другий заповіт української літератури». А відтак прочитайте Франка Мойсея. Гарантую, не пошкодуєте. Добре, отже ж, восьма заповідь – мережа. Одно слово – мережа. Що це означає? Хочете мати маленького успіху? Розвиніть мікроскопічну мережу. 10-20 осіб, в якій знайдемо швагра, вуйка, племінника і так далі. Хочете великого успіху, розвиніть особисту мережу 100-200 осіб. Хочете домогтися проривного успіху для вашої спільноти, для вашого господарства, розвиніть мережу 500-1000 осіб. Соліст не міняє дійсності. Відокремленість не міняє дійсності. На це потрібно команду та неймовірно обширну мережу. Буду чесний, ця праця є неймовірно тяжка і неймовірно потрібна. Дві засади Кір Андрея нам можуть допомогти. Одна – це є автентична любов до ближнього. Всі говорять про любов до ближнього, але, знаєте, пошкрабати поверхню, побачити, що там дійсно ховається, то є щось інакше. Автентична любов до ближнього означає, ми можемо допомогти людям в нашій мережі, і вони можуть допомогти нам. Друга засада Шептицького – кооперація, співпраця. І це є мережа, це є це саме поняття на рівні не кредитівки чи організації, але на рівні одиниць. Між іншим, кожна галузь хорує на це, що є співвідношення, в кожній галузі є співвідношення конкуренція і співпраця. І в кожній галузі це відношення є забагато конкуренції, хоча конкуренція є дуже важна і вона є потрібна, але є забагато конкуренції і замало співпраці, а особливо, коли є міграція капіталу, коли галузь терпить, то всі підносять рівень співпраці, кооперації, і всі це роблять 10 років запізно. Добре, дев'ята заповідь – постійно, щодня, на кожному кроці шукаємо асиметрії. Друзі, признаємо, що ми в нашому розвитку є позаду. І це є окей, це є історична дійсність. Але через це ми потребуємо знайти можливості на диспропорційний удар, хід, диспропорційну віддачу. Суть асиметрії – це є гранично відмінний, несподіваний підхід до справи чи до стратегії і диспропорція. За вклад доляра очікую віддачі не 20%, а 20 разів.
Цю дисципліну асиметрії нас навчили найкращі стартапи на земній кулі, включно з нашими українськими, такі як GitLab, Grammarly, People.ai, Ring, Juki, Petcube, MicPaw та багато інших. Я би сказав, для нас всіх обов'язково вивчити ці приклади українських стартапів, бо вони є цілковито асиметричні. Подумайте, вони повстали в системі, яка не була зорганізована, щоб їм помогти, а зорганізована, щоб їх знищити. І незважаючи на це, вони навчилися, як маневрувати і працювати, як абсолютно потрібно діяти глобально, як потрібно мати глобальних покупців, як потрібно, не мавши фінансування перших 7-8 років, робити, осягати свої цілі неймовірно низькими коштами. Вони є такі самі майстри асиметрії, як Alibaba, Tencent, Netflix та багато інших. Підсумки цієї дисципліни можете прочитати в книзі «Давид перемагає», яка до сьогодні є видана тільки українською мовою, і ви можете самі додуматися, чому це так. Прикладання цих асиметричних ходів робіть в вашій організації щодня. Ми є занадто бідні наразі, щоб працювати тільки задля пропорційної віддачі. Щоб вирватися з нашого історичного зачарованого кола, мусимо навчитися мислити і діяти інакше, асиметрично. Десята заповідь. Почну з питання. Let me start with a question. Who is the single most important person in China in the last two decades? This is a great question. We should discuss it. We should debate it. It is sincerely worth spending time on. Хто є найважніша особа в Китаї за останніх 20 років? Це є чесне питання, воно є важливе. Ми повинні над ним працювати, дебатувати, оспорювати. На мою скромну думку, відповідь недвозначна. Зауважте, всі по цілому світі знають Джек Ма. Джек Ма створив це, що я називаю Джек Ма ефект. І це, що його по цілому світі знають, це є важливе, але це не є найбільш важливе. Найбільш важливе є це, що кожна молода 16-літна суперталановита людина в Китаї дивиться на Джек Ма і озвучує 6 чародійних слів. The most important thing is that every single super talented young person in China looks at Jack Ma and says 6 magic words. He did. I can. I will. Він зміг. Я зможу. Я зроблю. Отже ж, як ми працюємо, і ви знаєте, ми маємо ті жахливі дні, про які я згадував. Для вас це не є, напевно, щодня, але для мене це є щодня. І що я собі мушу пригадувати? Для кого я працюю? Працюю для родини, так. Працюю для університету, так. Працюю для клієнтів, так. Працюю для спільноти, для господарства, так. Але можливо, найважніша праця – це є для тих 16-літніх. Що Джек Ма зрозумів? Джек Ма зрозумів одну кардинальну річ. Не вистачає геніально діяти. Потрібно також вкласти труду, бо це є інвестиція, щоб бути знаним. Отже, дорогі друзі, працюємо проривно і даймо про себе знати. Бо ми ніколи не знаємо, коли молода жінка чи молодий чоловік у Львові, в Тернополі, в Харкові, в Одесі, в Донецьку, Луганську не подивляться на вас, на це, що ви зробили, і не черпатимуть з цього злиття натхнення і засобу. Натхнення і натиску. Джек Ма і Джек Ма ефект –
це є так, як джерело ядерної енергії для Китаю. Ми таке джерело потребуємо також. Вибачте, Софія, я перескочив одно забагато. Я перестану і... Так, ну я вам скажу, я не знаю, чи ви бачите нас, бо хлопці тут намагались вирішити з технічної підтримки, не знаю, чи ви можете нас бачити, але всі так, слухачі так все більше і більше в крісла втискаються, і я думаю, вони вже скоро пристебнуться і будуть готові летіти, знаєте, ну тому що я підозрюю, що наступне, що ви скажете, навіть якщо цього в 12 пунктах нема, а то буде 13 пункт вчити китайську, я ж знаю вас. Пане Адріане. Вибачте, Софія, це є дуже добре питання. Отже, я не можу передбачити, правдоподібно, Китай буде господарем світового господарства за 20 років. Але це не є запевнено. Чому? Пітер Друкер розказав, що за 3000 років історії все, що 70 років є в Китаю, якийсь внутрішній вибух, і то, що люди сподівалися, не здійснилося. Але є цілком можливо, що за 20, може за 15 років Китай буде господарювати світовою економією. І нам буде потрібно навчитися китайську. Я на це є приготовлений. Якщо ми навчилися англійську, і цей момент прийшов, ми кажемо, what's the big deal? If we have to learn Chinese, we'll have to learn Chinese. Але наразі, до того часу, ми ще потребуємо, щоб наш союзник, наш спільник, це була досконала англійська мова. Та, ну тепер я розумію, що спільного між вами і владикою, бо владика теж вважає, що кожна наступна мова, її легко вивчити, як то ти не можеш вивчити ще однієї мови. Знаєте, він нас дуже вірить теж з мовами. Давайте я задам таке запитання. Ну, насправді, люди в Китаї, вони, я не знаю, вони... Готові ризикувати, не готові ризикувати. В нас, мені здається, є така трошки травма з ризиком, тому що нас багато років навпаки стримували від будь-якого ризику. І зараз дуже часто люди ну просто воліють спостерігати, ніж ризикувати всім, що є, бо ми багато разів все втрачали. То як нам перейти до тої ментальності, що ти готовий ризикувати? 20 років тому, 12 років тому, 10 років тому, і вони доказали, що можна зробити, і навчили нас дві дуже важні речі про ризик. Ризик існує, але ним треба керувати, ним треба управляти. We learn to manage. Час сварюся з своїми спільниками про це. Перше питання не є, чи треба брати ризик. Без ризика нічого не можна осягнути. Перше питання є, як максимально знизити ризик. В більшості випадках ризик – це є тільки брак інформації. Перше питання, я хочу почати ініціативу, як здобути інфільників, як створити працю не тільки в одній країні, а в багатьох країнах, щоб знизити, максимально знизити цей ризик. А тоді друге питання, як найкраще, найбільш інтелігентно взяти ініціативу. Це я говорю щодо України. Щодо діаспори в Америці, я думаю, що це питання є до сьогодні актуальне. Ця галузь бізнесу, підприємництва ще є недорозвинена. Люди ще думають більше про ризик, ніж про потенціал, і не думають про це, як можна зменшити ризик. Інформація, спільники, співпраця, праця на багатьох теренах. Але щодо нас в Україні, це було болюче питання 20 років тому. Подивіться довкола вас, що люди осягнули. Отже, знаєте, ми мусимо собі признати, для мене є кілька осягів Forbes. Одно з найважніших Forbes Україна, що вони віднайшли незнану країну. Країна, яка є незнана в діаспорі, незнана на Заході, незнана на Сході.
Це є країна динамічних, прагматичних, творчих людей, що розуміють, що це є додана вартість для покупців, що розуміють, що бізнес – це є конкуренція, що вчаться конкурувати на світовому ринку, не тільки в українському, що вміють будувати організації, і що тих компаній і тих провідників не є десятки, їх є сотки. Чи це існувало 20 років тому? Абсолютно ні. Або, може, знаєте, в дуже маленьких скравках. Але сьогодні ми не є Крістофор Колумб, що винайшов Америку. Ця країна вже існує. Питання, чи ми хочемо долучитись, поселити, поширити, піднести якість цього. Ну, я не знаю, друзі, чи ви читаєте Forbes, але ви помітили, що пан Адріан в Бостоні читає Forbes Україна. Тому, якщо ви хочете знати, як краще робити бізнес в Україні, я думаю, що це, ну, перша це 14-та підказка, що треба робити, читати Forbes. Там є дуже багато гарних прикладів. І я, може, теж хочу... Софія, вибачте, чи можна тільки один момент, який є... Я думаю, що я не пригадую, чи були питання про меншу вартість, але... Зраджу особисте пережиття. Читаючи цей журнал, по-перше, що це не є журнал, це є книга, що виходить щомісяця. По-друге, як ви знаєте самі, ми 7 років боремося з тим питанням, давайте нам українські приклади, давайте нам українські кейси. Сьогодні я можу цілком сміло сказати, подивіться, ретельно читайте, ви там знайдете сотки їх, які поможуть вам у вашому мисленню. Але, може, найбільш основна річ, що я зауважив в собі. Отже, ми вивчаємо нашу історію. Я думаю, що ми її досить глибоко розуміємо. Але це є історія, знаєте, ми мученики, нас переслідували, нас вбивали. І це правда. Але читаючи Forbes, я відчуваю в собі психічну перебудову від того, що ми є мученики, що ми є переслідувані, що ми належимо до цілої горстки народів, яких били століттями. І це психічна перебудова є, ми вміємо будувати бізнеси. Ми розуміємо, що це є покупець. Ми вміємо будувати етичні бізнеси. Ми вміємо будувати і бізнеси, що конкурують по цілому світі. І так, їх є десятки, якщо не більше, в самому Львові. Ми розуміємо, що це є співпрацівник, чому їх треба шанувати, чому їм треба допомогти зростати в їхній кар'єрі. І це не є вимог тих випадків, є сутки. І як я дивлюся на себе, я починаю мати інакше поняття, інакшу концепцію, що це є Україна. І це психологічно має колосальне значення. Вибачте, Софія. Ні, це прекрасно, бо це відповідь на запитання, що робити з нашим комплексом меншовартості. Читайте Forbes, і він буде проходити у вас. Цей комплекс. Якщо можна ще додати одну маленьку річ. Я це розумію, я з цим живу 70 років в Америці. Це кожна розмова це з'являється. Друзі, скінчимося. Відповідь на комплекс меншовартості – це є створити дійсність більше вартості. Я маю фах, я маю бізнес, я маю організацію, я маю університет. Неважно, де я працюю, моя поштівка повинна писати, що в своєму ділі я не маю бути компетентним, я не маю бути понадпересічним, я не маю бути добрим, я маю бути першим. Якщо я є лікарем, математиком, підприємцем, учителем, парохом, я маю бути найкращий в своїй ділянці. І це є кардинальна трудність. Вивчити англійську дуже добре і вивчити англійську досконало, як це почали робити німці в 70-х роках, це є дві інші планети. Бути суперкомпетентним в своєму ділі і бути першим у своєму ділі – це є дві цілком інакші планети.
Раджу, спробуємо цю другу планету. Бути найкраще. Так, дякую Дей дуже. Дякую. Перед тим, як ми перейдемо до 11-го і 12-го пункту, я хочу задати ще одне запитання. То помилка чи поразка – це погано чи добре? Нам потрібно страждати, як ми зробили помилку, чи нам треба навпаки святкувати, що ми зробили помилку? Як я роблю помилку, то я попадаю в глибоку депресію. Того вечора я йду купувати собі маленьку флящинку скачу, невелику, тому що велика є небезпечна. І я попадаю в жалобу. А тоді на другий день в 5-й годині рано я переглядаю цю помилку. І відразу бачу, половина цієї помилки, половина цієї невдачі були цілком до передбачення і брак доброї підготовки. А друга половина – це щось нового, щось, що я не сподівався. Як я можу цю помилку, цей крах перетворити на таку платформу для наступного стрибка? Чи я це робив, як я мав 20 років? Ні, я тільки це в цю першу фазу депресії, поганого почуття. Але, і може, знаєте, за рік, за два я дійду до того, що як є крах, я буду відразу тільки сміятися і безпосередньо до другої частини, як це використати. Але натиск і помилки, якщо їх використати для навчання, це є найкращий учитель в світі. Дякую дуже, пане Адріане. Давайте подякуємо за цю частину. Ну і ви пригадуєте, що в нас залишається ще два пункти, бо в нас 12 заповідей, правильно? Тому давайте до 11-ї і 12-ї заповіді. Добре, 11-та заповідь. Одно слово. Всі телефони витягують, хто записують, бо тут багато записують, знаєте. Друзі, не записуйте. Бо я ще точно з Софією і з Роксоляною не умовився, але український текст якось буде доступний, чи на вебсайті, чи інакший, англійський текст. Я не є проти того, щоб ви записували, але ми пізніше поговоримо про це. Яка доповідь працює, яка доповідь не працює. Це є доповідь чи розмова, яка буде мати текст український, яка буде мати текст англійський і яка буде мати посилання на деякі інші речі. Отже, 11-та залізна заповідь – гумор. Ні, це неправильно. Це не одно слово, чи це два слова. Це український гумор. Для проривного успіху це є необхідно, і я недавно пояснював, чому. Не розумієте? Прочитайте Гоголя. Але, Адріане, Гоголь писав російською. Друзі, Гоголь писав російською, бо тоді ще не існувала українська мова міста. Гоголь міг писати німецькою, англійською, французькою чи китайською. Ви прочитайте одну сторінку в любій мові, ви відразу пізнаєте, що це є український письменник і це є український сенс гумору. Прочитайте Гоголя, прочитайте Лиса Микита вдруге або втретє, прочитайте Жадана, прочитайте багато інших речей. Це є характеристика нашої історії, що в неймовірно трудних історичних обставинах в нас якось виникла така потужна підземельна течія нестримного гумору. Вивчимо його і розвиваємо його далі. В часах великої скрути кожен із нас все стоїть перед тим самим вибором. Сягати по пігулки проти депресії, або маленька пляшка скачу, або прекрасний гумор. Як витворити мережу, подумайте, як ви володієте гумором, чи це є більш чи менш атрактивно для ваших співпрацівників. Отже, чи пігулка проти депресії, чи український гумор, здогадаємось самі. Це не жарти. Окей, 12-та заповідь. Я думаю, що це
Ви мені скажете, це може бути несподівано або ні. 12-та заповідь – українська мова досконала. Я знаю, що ви думаєте. Адріан все собі протиречить. Каже, не говорім, які ми талановиті, цілий час говорить про талант. Каже, не чекайте на учителя, тоді каже, шукайте учителя. Каже, що англійська мова найважніша, тепер нам буде говорити, що українська мова найважніша. Отже ж, маю для вас дві відповіді. Перше, дякую, що ви слухали, а не дрімали. А по-друге, дякую, якщо ви шукаєте великого недрібничкового успіху, то протиріччя, противенства та парадокси чекатимуть нас на кожному кроці. Я це обіцяю. І тут англійська мова може нам допомогти. Get over it and move on. Помиримося з цим і рухаємося далі. Отже, українська мова досконала. Чи хтось із нас тут сьогодні вивчив цю мову досконало? Як ви думаєте? Кілька думок. Якщо ми не прочитали кожний есе, що його написав Юрій Шевельов, ми ще не зрозуміли потенціалу цієї мови. Якщо ми не прочитали двосторінкові речення Оксани Забушко і Еми Андієвської, то ми ще не зрозуміли потенціалу цієї мови щодо літератури, творення образів, психологічного спостереження і аналізи. Якщо ми не читаємо ретельно Forbes Україна, ми ще не схопили потенціал та потужність цієї мови відносно технології, бізнесу, стартапів, організації світової конкуренції. Другий аспект. Так само, як англійська мова – це не мова, це знаряддя. Українська мова – це не мова, це воїн. Назвіть мені мову на земній кулі, яку понад три століття доброзичливі люди старалися стерти і викорінити. І це є серйозне питання. Назвіть мені таку мову, прошу переказати Софії, бо я хочу вивчити кар'єру цієї мови. Але в між часі, я думаю, що ми всі разом повинні сказати «Вітайте, пане Валуєв! Ви це хотіли виконати за кілька років, але як наша донька Віра все каже, how's that working out for you? Як вам вдалося? Вибачте, що наша співпраця у вашому проєкті така незадовільна». Отже, як говоримо про українську мову, це не є мова, це є питання характеру, нашого характеру, відпорності, твердості, витривалості, гордості. Мова – воїн, хто інший таке має. Але, Адріане, що це має до діла з моєю кар'єрою? Якщо ми не воїн, в нас не буде кар'єри. Якщо в нас бракує характеру, в нас не буде кар'єри. Але є ще один суто технічний момент, а саме дисципліна двомовності і умовний розвиток. Не знаєте дисципліни двомовності? Ось що. Коли я пишу англійський текст, я відразу на противній сторінці пишу український текст. Коли я пишу український текст, я відразу на противній сторінці пишу англійський текст. Неважно, чи я пишу щось для UQ, для Forbes, для UGS, для Z-Club, та сама дисципліна. Отже ж, ви скажете, але це два рази коштує стільки часу. Точно, точно два рази. Але якість підноситься 10 разів. Попробуйте, побачте. Дисципліна двомовності. На тому не кінець. В наступних двох десятиліттях ми побачимо прискорену еволюцію української мови в усіх галузях. Приєднаймося до цього процесу і підсилім його. Це буде неймовірна насолода. І це починається з неймовірно високої підстави. Слухайте, найтрудніша тема в світовій науці – це є квантова фізика, квантова механіка. Я жалую, що мій примірник не тут, а в Кембриджі, але українською мовою в книзі «Квантова механіка» найтрудніший предмет в світі, виданий чітко, точно, ясно, акуратно. І це є підстава, на якій ми будуємо.
Добре, кінчаю учителем, але заки будемо про це говорити. Ми говорили про виступи, промови. Ми говорили про надихання і натхнення. Я почую добру промову, за три дні забуду. Я мав раз виїмкове пережиття, що одну мою презентацію слухала верхівка компанії, там сидів генерал-директор. І після цього він мене зустрів в коридорі, сказав, прошу сісти зі мною на хвилину. Він сказав, я вислухав вашу презентацію, і я буду три речі інакше робити, вислухавши це. Один, два, три. Це майже ніколи не буває. Отже, є питання, чи це промова, чи цей виступ, чи ця розмова відбулася і забудеться, чи вона буде мати тривалість. Отже ж, щоб створити цю тривалість, на веб-сайті чи як інакше буде ця промова українською, буде ця промова англійською. Але також будуть посилання на три інші твори. Один – це є Стів Джобс, градуаційна промова в Стенфорді на YouTube. Феноменальна. Три короткі розповіді. Друге – Дензел Вашингтон, один з десятьох або майже, може, п'ятьох найбільш успішних акторів світу. Градуаційна промова, яка починається «Put God first». «Put God in everything you do». Ми живемо в секулярній добі, і так починається ця промова. І ця промова є не тільки про Бога, це є про багато речей, але вона починається і кінчається цим поняттям. Третя річ, що є, буде, може, за два тижні, презентація під назвою «10 жінок». Емілі Неттер, Елізабет Сміт Фрідман. Ви чули про них? Абсолютно ні. Кей Сейдж, Катерина Білокур, Джанет Собол з роду Олеховська, з роду з Дніпра. Ані Фішер, Розалін Френклін, Емма Андієвська, Клементина Авдикович і Джін Лу. Це є мої герої. Пізнайте їх. І це дуже небезпечна презентація, бо, знаєте, люди переглянуть і скажуть, а, це про фемінізм. Прошу вас, може трошки інакше. Запитаємося, чи це є презентація про розвиток таланту, чи це є презентація про жінок, чи це є презентація про поборювання перешкод, чи це є презентація про справедливість і признання, чи це є презентація про мене. Отже, кінчаю з учителем. Що мене навчив Кир Андрей і що мене вчить Кир Андрей щотижня? Що навчив, що ми не маємо найменшого поняття того, чого ми спосібні. Найменшого. Зважте многовимірність праці та осягів Кир Андрея. Кир Андрей – це не талант. Кир Андрей – це здійснення. В економічному мисленню і дії, в міжконфесійному, випередив час на кілька десятиліть в обговоренню законів політичного дискурсу, а не гавкання собак, підтримка студентів, підтримка здоров'я, шпиталь і клініки, підтримка жінок, школа, клініка, підприємницькі вклади, підтримка містів, кіностудіо, фотостудіо, малярське студіо, глобальна дія, Україна, Канада, Америка і так далі, і так далі, і так далі. Кир Андрей – це є енігма, що показує нам, чого ми спосібні. Що він мене вчить щотижня? Доброзичлива, товариська розмова. Слухає мої проблеми, не засуджує, а формулює питання, дає підказки, вчить мене, як я повинен поводитися з працівниками, звертається все до первозасад. А найчастіше, коли виникає трудне рішення, і вони виникають що два тижні, скаже, Адріане, котре рішення ти відчуваєш в собі, внутрі, котре рішення правильне? Як би ти хотів, щоб тебе трактувати? Таким способом довга, складна розмова перетворюється на коротку розмову, робимо правильне рішення і рухаємося далі. Що він мене вчить
основному, що глибока духовість і вершинний прагматизм, дивимося на його життя, це не парадокс, це є необхідність, прекрасна і радісна необхідність. Дякую. Дуже дякуємо. Пане Адріане, я просто не можу псувати запитаннями таке завершення 12 заповідей і чудового прикладу. Я, можливо, скоріше хочу до аудиторії звернутися з тим, що наголосити те, про що ви говорили. Знаєте, перед початком цього виступу, я не знаю, цієї зустрічі, там така була страшенно довга черга в коридорі, всі хотіли сюди потрапити, я не знаю, чи хтось не шкодує, що сюди потрапив, тому що отримав 12 пунктів, які тепер треба впроваджувати в життя. Але я хочу сказати, що якщо ви дійсно хочете впроваджувати хоча б частину з того, про що говорив пан Адріан, напевно, це треба відрефлектувати і таки починати робити. Тому що ми дуже-дуже часто приходимо на такі зустрічі, надихаємось, отримуємо таке, знаєте, піднесення, виходимо, і завтра, до речі, понеділок, і починаємо робити все так, як в понеділок, так, як ми робили в попередні понеділки. Тому я хочу побажати всім учасникам, щоб ви мали нагоду подумати над цим виступом, над тими запитаннями, про які ми говорили. Насправді, за ці півтори години, які ми провели тут разом, ну, я не знаю, я чула таку, як завжди, від пана Адріана хвилю того, куди треба рухатись далі. І дуже легко цю хвилю отримати, але набагато складніше її впровадити. Ну, я думаю, що теж з цих півтори години ви точно зрозуміли, чому ця людина входить в топ-25 кращих консультантів світу і в топ-50 бізнес-мислителів світу. Давайте ще раз поаплодуємо дуже. Ну, і я гарантую, що пан Адріан, якщо вас потім зустріне якось, ви скажете, ой, я була у вас там, або я у вас був на такому заході, то він запитає, а що ви з цього зробили? Тому ми це постійно маємо в бізнес-школі, в УКУ, і це чудово, тому що я думаю, що немає людини, яка може так тримати темп бізнес-школи і УКУ, як пан Адріан. Дуже дякуємо, ми відпускаємо всіх, тому що йде продовження програми. Пане Адріане, дякую дуже, що ви так провели півдня в неділю з нами, будучи у Львові, хоч і не фізично. Дуже вам дякуємо. Дякую вам.